ви були у владі, і ви більш знаєте, які там люди. Ну, тобто їх, не знаю, душевну організацію, чи якийсь склад. От ви, хлопці, які на фронті, ви якось можете для себе пояснити ту корупцію саме в Міністерстві оборони, да, який піднімається періодично, ці скандали, все інше. От як хлопцям, які там, господи, я згадую просто цю зиму, коли друзі ж були, ти ж розповідали, оці, як спати просто в калюжах, в болоті, тому що навіть і бліндажів деяких не було, да? Як виправдати? Будь-яка інформація, вона коли тільки прилітає до там, ну, в тому чи іншому ресурсі, в телефонах всі, коли є передишка, звичайно, всі сидять і вичитують, і, звичайно, прозрівають. І дуже це ранить, і дуже бісить, дратує, і гарячі голови готові були б уже і... Ну, а як по-іншому? Може навіть поїхати і... Принаймні, як кажуть, я би хотів подивитися в очі там тому чи іншому чиновнику, там чи іншій відповідальній особі, так? Каже, я просто поїхав і подивився в очі там пару хвилин. А він би сам посивів, да. Він би сам цього посивів, так. Є таке, от, безумовно, є таке. От. Потім не хочеться в цьому довго сидіти, бо, ну, якби кожна ця інформація, їх і багато, це просто можна збожеволити, так? І ти думаєш, нам своє робити. І, звичайно, для багатьох є така фраза, що завершиться війна, і потім треба буде ще й ці речі вичищати, скажімо так. Тепер це абсолютно зрозуміло, дуже багато речей, власне, ця повномасштабне вторгнення, воно відкрило дуже багато речей, на які тривалий час вже навіть після анексії Криму, після війни на Сході, бо ми завжди дуже, всі, хто воює, та зрештою всі свідомі, хто є в Україні, вони наголошують, війна почалася з 14-го року, якщо взагалі не говорити ще про давні часи, так, але якщо беремо про часи незалежності вже сучасної, так? Очевидно, що війна почалася з 14-го року, з Криму, зі Сходу, так? Але і тоді багато людей, як ви знаєте, і спілкувалися, і в засобах масової інформації мусувалася історія, ну, що це контртерористичні операції, це не зовсім війна, давайте ми не будемо різкими в тих чи інших процесах. Це було велике поглинання. І не було би... Не вибухнула би ця ситуація зараз, вона би була через інші способи поглинання України як такої. Вони не бачать, вони це розцінювали з самого початку як проєкт, бо я чув від одних осіб, високопоставлених в минулому, які казали, що тоді, коли вони були ще при Єльцину, вони казали, ну це проєкт, коли він буде там, ну якось він набридне Росії або ще щось, його просто закриють цей проєкт. Вони розцінювали нас як проєкт. Розумієте? Тому ця війна була неминуча. Її неможливо було уникнути. Можливо, на якийсь певний ще час відтягнути, якщо б почалися там якісь довготривалі перемовини або якісь поступки, але б вона все одно прийшла. Бо вона, коли б довго тривали поступки, люди самі б виступили, так як виступили в 14-му, коли починалася зрештою здача України. Ось тоді вона починалася. Чому зрештою виник Майдан? Він виник, тому що почалася здача України. От і все. Він на якусь мить, навіть, я би сказав, призупинив цю ситуацію або вималював хоча б якісь маркери
хто усвідомлює, що буде боротися, а хто просто чекає, коли поїде до Росії там. Ну, і чекає, коли Росія приїде. І от той, хто чекав ще й весь цей час, він отримав 23 4 лютого 2022 року. Коли не питали, чи той, чи інший чекав, стріляли по всіх. А ви де були в цей день? Чи ніч? Я був в Києві. Ніч, я був в Києві. В Києві. Я був вдома, так. І ви, звичайно, не очікували? До певної міри, ну як, я не те, що очікував, але... Ну, ми розуміли, що можливо... Я, сказати, я там не можу там говорити ще зараз, але там був епізод, про який мені певні особи казали, що, судячи з усього, буде вторгнення. Це неминуча історія. І я 23-го, в нас там був юбілей в одної колеги, і я на дні народження казав: друзі, там обережно, ви дивіться, там і так далі. У нас в буквально найближчий день, добу може бути широкомасштабне вторгнення. І є підтвердження, можуть колеги підтвердити. У мене 20 лютого день народження, я якраз пам'ятаю, я там... Закінчилася Олімпіада, був певний момент, який Китай притримав цю ситуацію, закінчилася Олімпіада. Бо казали, що напилися 23-го числа, про 16-го, колишній, да? Там, ну, по їхній День Червоної Армії і вперед. Давайте трошечки помріємо про світле майбутнє. Мені просто цікаво, якби вам зараз запропонували третій раз стати міністром культури, маючи вже досвід і маючи в собі нову людину, нове усвідомлення реальності, з чого б ви почали? Ну, це довга, мабуть, розмова, але очевидно, що ситуація вимагає такого антикризового менеджменту, де традиційний плин з того, як виконавчий орган має працювати, він має бути змінений. Передусім, це має бути тиха по деяких аспектах ревізія і практично ставка організаційна по тому, що є в ризику втрати, я маю на увазі, з артефактів культурної спадщини, музейних експонатів і так далі. Де вони убезпечити всі ті предмети, ну, будівлі ти не перенесеш, звісно. Звичайно. Але повністю зробити цю ситуацію. Оцей врятувати душі. От я про це розуміла. Ну, що можна зробити в таку першочергово, щоб таких хлопців, як ви, яких буде сотні тисяч, які повернулись з війни, і ті, які бачили, що таке. У мене просто у студентки мама працює, зараз прийнята режисеркою на телебаченні, і вони їздять прямо на нуль, да, знімати якісь репортажі. І от буває, я кажу, як? Вона каже, ну як, приїхали на 3 дні, затримались на тиждень, тому що не могли просто звідти виїхати. А люди ж їхали туди, ну геть, так би мовити, громадського складу, ну, свідомості. І це стрес, я думаю, для них навіть більше, ніж для тих хлопців, які вже якось адаптувались. Як, ну, дивіться, ви якраз точно сказали, я так, щоб не втратити якраз... влучно ви сказали, в тому сенсі, от дивіться, живий нещодавно був скандал, пов'язаний з тим, що ті чи інші проєкти виграли на так званому піджинку, який організовувало Міністерство культури і інформаційної політики. Так. І тут якраз, розумієте, почався там хейт по Юрі Горбунову чи по ще комусь. Дивіться, тут ситуація в тому, що з самого початку саме завдання було неправильним. Бо якщо би було правильним завдання, критерії і програма була виписана так,
що проєкти, які на загальну якусь тематику або ще щось, вони би просто не могли подаватися. І вони би не подавалися. І цих скандалів би не було. Ну так, тобі умови не виставили. Тому що в цьому ТЗ повинно було, в технічному завданні повинно було чітко зрозуміти. Шановні, зараз війна. Нам точно треба рефлексувати саме культурними, саме культурною мовою, так, візуальною, будь-якою іншою. Ну зараз ми заговорили за кіно, за серіали, так, за візуальне мистецтво, скажімо. Mm-hmm. І розумієте, коли у нас тут хлопці вкрай потрібні речі, які фіксують, які знімають, які ведуть репортажі, як ви сказали, які і безцінні речі, які зняті на простий телефон, на GoPro, на екшн-камери, дрони і так далі, де можна поєднати приємне з корисним. Коли ці дрони, які вкрай потрібні, їх можна купити для того, щоб в тому числі і зняти важливі речі поле бою. Не обов'язково виключно трагедійні речі. Вони є в побуті, дуже цікаві, дуже кумедні. І це все знімають хлопці. Чому б не дати можливість підтримати в тому числі фінансово саме такі зараз проєкти? Принаймні, саме в цей час. І тоді би інші проєкти, які знімаєте після перемоги, вони би просто навіть не могли податися. І все, і цього скандалу би не було. Тому дуже важливий момент, ми повинні зрозуміти, що те, що було, те, що може бути, коли немає війни, це одна ситуація. Обмеження, ніяких там обмежень для митців, ну, є неприйнятним, очевидно. Якогось так званого замовлення державного, це є певна така, знаєте, пропагандистська ситуація. В жодному разі, ні. Але ми маємо розуміти, що, по-перше, коштів є дуже обмежено. Їх треба якусь частину виділяти, бо ось цей фактаж, ця документалістика, хроніка, яку ми маємо, її треба фіксувати. На неї теж треба до певної міри інвестувати. Треба якісь кошти, принаймні на технічне забезпечення. Група, яка виїжджає, яка це робить, ви самі розумієте, професійна людина, так? Очевидно, що на це потрібно гроші. Це не є такі шалені гроші. Вони не вирішують питання війни, але вони є доказовою базою в тому, щоб розмовляти на світовому європейському рівні до тих, яких ми на початку обговорили, які кажуть, ну давайте все одно треба сідати за стіл переговорів, коли ще та буде перемога, коли ви дійдете, давайте вже починати говорити. От їм треба показувати ці речі. І вони говорять самі за себе. І тоді вже нічого не треба пояснювати. Розумієте? Я, ну так, невеличке привідкрию, бо цей момент, який був в Бучі Ірпініше, який я згадував, так? Mm-hmm. Так от, завдяки нашому матеріалу, нашої групи, стала доказова база для BBC, які якраз почали роботу над тим, що окупанти говорили, що тих людей, які вбиті, що ми їх попідкидали уже після там 28-го, після 29-го березня. Що ви починаєте розповідати, це от зараз у вас саме це сталося, ви розповідаєте. Так ми їм показали конкретний епізод, коли 4 березня були зафіксовані, бо ми спочатку, ну, у нас інші завдання були, але коли ми спеціально на прохання передивлялися матеріали, ми побачили, що 4 березня, чи 6-го, я там зараз, ну, плюс-мінус, по-моєму, чи 6-го, 6 березня, хай буде, 6 березня ми зафіксували вбитих людей, і потім ми їх зафіксували 24 березня, а потім вже їх зафіксували наживо після того, як окупанти відійшли. Це стало доказовою базою, що вони знаходились там принаймні від 6 березня. Їх навіть не давали не забрати, не похоронити, ні нічого.
невеличкий епізод. Я вже не кажу по конкретні деталі, коли ви мене питали про, про страх і все інше, коли головний диригент національної опери львівської Іван Чередниченко там попросив по певній адресі, бо розумів, бо чув вже по Фейсбуку, що я там знаходжуся, щоб я глянув, коли буде можливість по адресі його, бо йому десь сусіди вроді сказали, що начебто вбиті його батьки. Я знайшов його батьків. Особисто я знайшов його батьків вбитих, розірваних. І ну, викликав людей, які допомогли потім йому передати. І він дякував за те, що він зміг їх знайти вчасно, бо там є багато випадків, коли просто не могли знайти і досі не попрощатися, розумієте? Тому я кажу, що ми повинні якби відчувати час в державній виконавчій роботі також. Окрім надихаючих речей, я зрозумів, про що ви хочете сказати, так? Коли... Я думаю про час, що от ви дуже чітко його відчуваєте, тому що ви сьогодні там, завтра тут. І оця метаморфоза, ви ж, я навіть не уявляю, який у вас, мабуть, якийсь цей шторм внутрішній відбувається, коли от там, де ви зараз одна цінність, ви приїжджаєте сюди і бачите якісь речі, які зовсім... ніяк не контактують з тим, де ви знаходитесь. Як ви з цим справляєтесь? От з цим от? Є якесь неспівпадіння. Воно... Чи воно не таке сильне, як нам здається? Ні, воно є. Воно, ну, розумієте, хлопці, які трошки в іншому виді військ, які там в окопах зовсім безвилазно. Ну, для них це шок, так? Я принаймні маю можливість приїздити час від часу чи на вистави, чи там на засідання того ж комітету, про який ви сказали, де мене уповноважили стати головою. От, я принаймні, ну, якби встигаю переключатися. Так, все одно якісь речі є, ну, які разючими, так? Ну, бо подекуди здається, там в деяких місцях, що так начебто нічого не відбувається, так начебто війни немає, і так далі. Я не кажу про те, що там люди там в ресторанах чи кафе, це таке, ну, це не є такою ознакою, але все одно трапляються епізоди, коли таке враження, що людина, ну, взагалі їй байдуже, вона взагалі не розуміє, що це, що ми знаходимося в країні, яка воює в нерівній боротьбі з такою кровожерливою країною, як Росія, і так далі. Очевидно. Ну, воно в мене навіть воно ще відображається в одязі. Я навіть коли ніби можу там щось вдягнути, коли я, ну, там в театр йду чи ще щось. Я, ну, не те, що я так далеко закинув вже свої цивільні речі, що я вже не кажу про костюми ще міністерські. Як їх вже вдягнути, я реально не знаю. А ви фізично ще в них? У мене якесь, ну, не те, що відторгнення, я вже їх боюся, розумієте? Тому от, коли ви сказали, що, а що якщо третій раз там і так далі. Ага. Ви знаєте, я не хочу про те думати. Знаю, наскільки зараз іде боротьба, в тому числі за місце міністра. От, я все це коло знаю. І оскільки я знаходжуся в сфері культури, то не хочу нікому нашкодити в їхніх пориваннях. Я всіх підтримую, всіх, хто візьме на себе таку сміливість зараз працювати. Я маю розуміння, що як, і до певної міри, мені здається, можна було б і розвести ситуацію саме культури і інформаційної політики, бо особливо зараз воно трошки лежить в різних аспектах, і воно і то заслуговує більшої уваги, і то заслуговує більшої уваги, а так воно до певної міри стирається. Більше того, є дублюючі органи, ну, наприклад, якщо ми говоримо про інформаційну політику, є
Є ж Національна рада з питань радіо і телебачення, яка є певним регулятором. Так, є Держкомтелерадіо, яке працює, його Верховна Рада не скасовувала і так далі. Воно є також де-факто регулятором. Є уповноважені, є бюро по боротьбі з дезінформацією. Себто у нас ціла низка є практично вже органів, які до певної міри дублюють одне одного. І тут... Тут я би брався за розуміння того, що, ну, не знаю, як зараз, але при переформатуванні вже там якісь пізніші часи обов'язково треба до цього підходити, бо це нам треба приводити. Ми так багато говоримо про європейський формат і практику. Це ж моя була ідея саме привести ситуацію те, що Міністерство культури є політичним органом, себто є державотворчим, а виконавчим, наприклад, і реалізатором по тому чи іншому напрямку мають бути інституції. І тому з'явилося Український культурний фонд, який я створив, виніс у Верховну Раду, і воно було прийнято, яке практично реалізує політику у сфері грантування тих чи інших проєктів по різним напрямкам. Нове життя Державній агенції з питань кіно, створення Інституту книги. Оце речі фундаментальні, якими я можу гордитися, які я встиг зробити. А не тими якимись точковими ситуативними речами, там, які там івенти якісь, чи ще щось, чи якісь події. Ні, це річ, якими мають займатися, власне, ті інституції, які мають реалізовувати. Тому тут оцю інституалізацію треба було б продовжити. Бо має бути інститут сучасного мистецтва, в нас його немає, як і музею сучасного мистецтва на державному рівні. Так, він може бути в співучасті з приватними колекціонерами і так далі, і з приватними компаніями. Очевидно, час такий. Але оця інституалізація має продовжуватись. У нас же, знаєте, завжди буде запитання тоді, ну якщо, як кажуть, ви такий розумний, чого ви це не зробили? Я зробив перелік тих інституцій, які саме я і зробив. Так, я розумію. Інститут сучасного мистецтва не встиг, але це була одна з наступних фаз, яку я вже почав законодавчо працювати над нею. А вам, до речі, приблизно прикинув, яке б місце могло слугувати. До того, якщо збудувати. Бо збудувати це одна ситуація, це довго тривало. Але ми маємо, я не буду приховувати, Український дім міг би стати таким модерним хаосом, ну якби будинком і музеєм сучасного мистецтва. Принаймні на період бо є дискусія. Маю на увазі, що Володимиру Олександровичу він теж подобався, коли вони думали туди перевести ось. Ну, а практика показала, що насправді безпека передусім, і там, звичайно, де є зараз, в безпекових цілях іншого варіанту немає, і не треба нічого вигадувати. Ми розуміємо, наскільки безпека є передусім. Знаєте, ви зараз про це сказали, і я себе піймав на думці, що, можливо, Володимир Олександрович вже тоді порекомендували не переїжджати з цього місця, що хтось щось про щось в перспективі, якщо не знав, то розумів, що може статися. Можливо, не можу згадувати. Да. При якому уряді було легше працювати? Важко порівнювати, бо я так людей, але перший уряд, він, от як ви сказали, ситуація практично початку війни, і це дуже важка була ситуація. Це коли треба було повністю оновити, і була вимога тоді Майдану повністю звільнити всіх заступників, всіх ключових керівників департаментів, і я це зробив по цій вимозі, так? Більше того, багато з них то є професійними людьми, але це потребував час, і я достатньо аргументовано спілкувався з людьми, при тому, що з багатьма з ними я залишився в дуже добрих стосунках. Ви розумієте, люди є, ну, особливо в культурі, так, які поза політичними процесами і всім іншим працювали щиро, віддано і так далі. Але час вимагав певних змін і процесів, і я це зробив, так? Але так трапилося суто політично, що при тому, що мені казали: Євген, ти знайшов спільну мову з культурною спільнотою, так, ти з ними іноді дуже гаряче дискутуєш, але ти говориш з ними одною мовою. І після 9 місяців
була зміна Верховної Ради, я не йшов у Верховну Раду, а представник, ну, на той час однієї з тої політичних сил, які прийшли у парламент, прийшов і, ну, став новим міністром культури. Але так трапилося, що через півтора роки я знову прийшов і мав більший період. І з Володимиром Гройсманом ми дійсно дуже добре спрацювалися. Я дуже дякую Володимиру Борисовичу за розуміння того, що культура є не просто важливою, а є фундаментально важливою, є стратегічною у виробленні, в тому числі, і економічних зрушень. Тобто він підтримував культурні креативні індустрії, це таке поняття, скажімо, ну воно почалося далеко до мене, але саме у владних процесах і в урядових рішеннях воно з'явилося на офіційному рівні, воно було затверджено наказом Кабінету міністрів, затверджено нові специфікації, нові напрямки, види професій і так далі, і так далі.